Закарпатський художник Ярослав Дуленко значну частину своєї творчості присвятив темі Ужгорода. Любов до Ужгорода в мене вже з давніх років. Я люблю це місце, місто саме, і місця в Ужгороді різні цікаві. Я завжди за ними слідкую. Ну, так як я творча людина, да, я не можу пройти мимо якихось цікавих місць. Так, як і кожен художник, який має свої цікаві місця, він їх помічає і старається якось він їх на своїх полотнах втілити. Так? Так само і я. Художник працював у різних жанрах та напрямках – портрет, декоративне мистецтво, дизайн. Створював ілюстрації до книг закарпатського автора Дмитра Кишелі. Врешті захопився урбаністичним пейзажем з елементами архітектури, в якому працює і понині. Ярослав Дуленко зауважує, Ужгород змінюється, обростає новобудовами. Ця тенденція поширюється і на історичний центр міста. Тому йому, як і більшості краєвих митців, доводиться адаптовуватися під реалії або ж знаходити ті місця, де ще можна відчути аутентичну атмосферу старого Ужгорода. Хто ще пам'ятає застав ту частинку Ужгорода, яка ще була така автентична, самобутня, да, і мав досвід і можливість малювати ці місця, яких зараз вже немає, цих архітектури, можливо, якісь провулки, можливо, якісь дерева. Не обов'язково це може бути архітектура, це може бути якийсь провулок, може бути якийсь сад, який вже практично з часом його вже немає. Але я помітив, що треба художнику і адаптуватись під нові реалії. Да? І є досвід, дійсно, художники малюють сучасну архітектуру, малюють дуже класно і передають творчо. Тобто вже ті реалії, які зараз є. Да, Ужгород міняється, можливо, не так, як би нам хотілося творчим людям, да, але в цьому теж є плюс. Треба тоді змінюватись і, тобто, адаптуватись під сучасні мотиви, я так думаю. Улюблені живописні техніки митця – олія, акварель, акрил, гуаш. Привертають увагу свіжі акварельні роботи художника із серії чорно-білих пейзажів Ужгорода. Є тяга у мене до якогось такого стриманого, да, монохромного сюжету. Так? І можна навіть одним кольором дуже класно передати всю гармонію, всю гаму тих відтінків, які перед тобою знаходяться. Да? І тому я часто використовую один колір. Як правило, це чорний колір акварелі. І досить він має широкий діапазон. Що, деколи кажуть, що це як фотографія чорно-біла. Да? Митець бере участь у всеукраїнських та міжнародних виставках із акварелі. Так, це великий стимул, тому що це показник рівня, тобто ти бачиш свою роботу на фоні інших робіт. І ти це дуже об'єктивно, що ти спостерігаєш, як інші митці працюють і до чого тобі потім тягнутись як майстру. То це дуже важливо участвувати тому і виставляти, і показувати свої роботи. Так що зараз в епоху інтернету це дуже просто робити, тобто велика публіка бачить зразу твої роботи, да? І ти вже теж бачиш, яка реакція на твої роботи. Багато робіт Ярослава Дуленка роз'їхалося по всьому світу. Переважно це пейзажі Ужгорода. Люди, які, можливо, давно покинули це місто, можливо, країну, живуть десь в інших країнах, у них є така, знаєте, ностальгія, тяга за рідним куточками, да, свого міста, і вони хочуть мати в себе вдома щось таке, частинку цього Ужгорода, да, свого улюбленої вулиці або що. І так до мене звертались десь люди, які дійсно або вже бачили в наявності якусь таку цікаву роботу, яка їм підходила. Окрім урбаністики, Ярослав любить малювати і воду. Річки, озера, причали, човнами. Пленери – невід'ємна частина творчості художника, а, власне, написання етюдів з натури. Пленер – це дуже великий стимул для художника, тобто це таке перезагрузка, бо часто буває такі моменти, що в майстерні працюєш, да, і треба трошки інший погляд. Тобто таке, знаєте, як зробити таку собі перезавантаження, да, свіжий погляд на навколишню природу, і це дуже стимулює гарно, і треба виходити на пленери, на етюди і малювати з натури, щоб заряджатися тим позитивом, да, і просто щоб тренувати очі, да, і трошки мозок, відчувати близькість з природою, да, і ту гаму кольорів.
Ярослав Дуленко є і професійним фотохудожником. Світлиною цікавиться з дитинства. Каже, що на фотографіях фіксує певну мить, аби потім втілити її на полотні за допомогою живопису.